Добрий день, шановні учасники засідання. Мене чути? Чути, добрий день. Добрий день. Скажіть, будь ласка, чи є представники суб'єкта господарювання? Є представники розробника звіту СОВД. Угу. Так, представники, відгукніться, будь ласка, замовника суб'єкта господарювання. Будь ласка, відгукніться. Ярослава, відгукніться, будь ласка. Ярослава, вас не чутно. Хоча б включіть відео, включіть, будь ласка, щоб ми хоча б побачили, що ви є представником суб'єкта господарювання. Вас не чутно, на жаль. І не видно. І не видно. Спробуйте зайти і вийти, будь ласка. Мене чутно? Вас чути. Так, вас чути. Супер. Підтвердіть, будь ласка, що ви представник суб'єкта господарювання. Представник суб'єкта господарювання, вітряний парк Нижні Ворота, 1. Угу. Добре, представники громадськості теж, я бачу, є, але все ж таки давайте 5 хвилин ще зачекаємо, можливо, хтось ще долучиться до громадських слухань. Гаразд? Так.
Так, у нас зараз вже 12 година 5 хвилин. Ми зачекали, тому я думаю, можна вже розпочинати. Сьогодні 1 серпня 2024 року. Ще раз скажіть, будь ласка, мене чути, видно? Так, вас чутно і видно. Добре, на громадських слуханнях сьогодні присутні організатор громадських слухань, представники суб'єкта господарювання і громадськість. Підтвердіть, будь ласка, вашу присутність. Можете озвучити або написати в чат. Є представники громадськості? Так, є присутня Наталя Вишневська від громадської організації «Зберегти пікуй». Добре, дякую. Сьогодні у нас проводяться громадські слухання у процесі здійснення оцінки впливу на довкілля товариства з обмеженою відповідальністю «Вітряний парк Нижні Ворота 1» стосовно планованої діяльності, що передбачає нове будівництво, експлуатацію та обслуговування об'єктів енергетики, що виробляють електричну енергію з альтернативних джерел енергії – вітрових електричних станцій на території Нижньоворіцької сільської ради Мукачівського району Закарпатської області біля села Латір. Мене звати Інна Теличко, я начальник відділу екологічного контролю після проектного моніторингу та участі громадськості Департаменту екологічної оцінки Міндовкілля. Сьогодні я буду головуючою на цих громадських слуханнях. Отже, 18 грудня 2017 року вступив в дію Закон України про оцінку впливу на довкілля, який попередньо зобов'язує суб'єктів господарювання оцінити ймовірний вплив на довкілля щодо діяльності, яку він планує провадити. До березня 2020 року громадські слухання проводились офлайн. Водночас через пандемію та у зв'язку з встановленими на всій території України карантинними обмеженнями слухання з березня 2020 року не проводились, а громадське обговорення проводилось у формі надання письмових зауважень і пропозицій. Проте 13 липня минулого року прийнято Закон України про внесення змін до деяких законів України щодо удосконалення та цифровізації процедури оцінки впливу на довкілля, який, серед іншого, врегульовує питання проведення громадських слухань у процедурі оцінки впливу на довкілля. Так, з 29 липня 2023 року набрав чинності пункти 2 прим. 2 статті 17 прикінцевих та перехідних положень Закону України про оцінку впливу на довкілля, згідно з яким тимчасово на період дії воєнного стану на території України громадські слухання, передбачені статтею 7 цього закону, проводяться у режимі відеоконференції, про що зазначається в оголошенні про початок громадського обговорення звіту ГВД. Порядок громадських слухань детально викладений у постанові 989 від 13 грудня 2017 року, яка наразі зазнала змін, оскільки 13 вересня 2023 року набрала чинності постанова про внесення змін до постанов Кабінету міністрів України від 13 грудня 2017 року номер 989 та 1026. Ця постанова під номером 967 від 8 вересня 2023 року. Вона була прийнята з метою приведення у відповідність до норм пункту 2 прим. 2 статті 17 закону про ОВД та врегульовує здійснення громадських слухань у режимі відеоконференції в процесі здійснення оцінки впливу на довкілля на період дії воєнного стану в Україні. Окремо зазначаю, що у нас ведеться відеозапис, який буде оприлюднено на веб-сайті єдиного реєстру з оцінки впливу на довкілля. Крім того, у разі, якщо у місці, де ви знаходитесь, оголошено повітряну тривогу, ви маєте перейти в безпечне місце, укриття, Міндовкілля не перериватиме громадські слухання під час повітряної тривоги. Перейдемо до безпосередньо планованої діяльності. Отже, як я вже сказала, метою нашого слухання є обговорення планованої діяльності товариства «Вітряний парк Нижні Ворота 1» стосовно планованої діяльності, що передбачає нове будівництво, експлуатацію та обслуговування об'єктів енергетики, що виробляють електричну енергію з альтернативних джерел енергії на території Нижньогорідської сільської ради Мукачівського району Закарпатської області біля села Латірка за межами населеного пункту. Коротко розкажу про хід даної процедури.
Отже, 16 квітня 2024 року суб'єктом господарювання через єдиний реєстр розпочато процедуру з оцінки впливу на довкілля шляхом подання повідомлення про плановану діяльність, що підлягає оцінці впливу на довкілля. Зауваження до обсягу досліджень та рівня деталізації інформації, що підлягає включенню до звіту з ОВД в період громадського обговорення до Міндовкілля не надходили, проте були подані безпосередньо засобами реєстру. 4 липня 2024 року у єдиному реєстрі було розміщено звіт з оцінки впливу на довкілля, який описує вплив діяльності підприємства на довкілля та оголошення про початок громадського обговорення звіту з ОВД. Тривалість громадського обговорення становитиме 25 робочих днів та триватиме по 8 серпня 2024 року включно. Повідомлення та оголошення розміщено у засобах масової інформації, місця розміщення звіту з оцінки впливу на довкілля вказано у пункті 9 оголошення. Отже, я оголошую регламент нашої роботи. 10-15 хвилин ми надаємо представнику замовника з метою представлення своєї планованої діяльності. Потім починається обговорення у форматі питання, зауваження, пропозиція, відповідь. Усі зауваження та пропозиції, надані на цих громадських слуханнях, будуть враховані. Ви маєте можливість надавати зауваження усно або шляхом надсилання текстових повідомлень у чаті. Усі надані пропозиції та зауваження будуть зафіксовані в протоколі громадських слухань. Ви можете висловлювати будь-які зауваження та пропозиції представнику замовника щодо планованої діяльності. Якщо представник суб'єкта господарювання зможе вам відповісти, ви отримаєте відповідь одразу. Якщо ж ні, він має право надати відповідь на ваші запитання у письмовому вигляді. Крім того, звертаю вашу увагу на те, що під час даних громадських слухань ніяких рішень щодо видачі або відмови у видачі висновку з оцінки впливу на довкілля не приймається. Також громадські слухання не передбачають голосування, а проводяться з метою ефективного інформування громадськості та врахування зауважень та пропозицій до планованої діяльності. Отже, відповідно до порядку денного, я передаю слово представнику замовника для представлення своєї діяльності. Будь ласка. Добрий день, мене звуть Коваленко Наталія Юріївна. Я є розробником звіту з ОВД для товариства з обмеженою відповідальністю «Нижні ворота 1», «Вітряний парк Нижні ворота 1». Об'єктом планованої діяльності, як вже зазначалося, є будівництво вітрової електричної станції у складі двох вітроенергетичних установок в адміністративних межах Нижньоворізької територіальної громади Мукачівського району Закарпатської області на північ від села Лацярка за межами населених пунктів. В якості основного генеруючого обладнання планується використовувати два вітряка українського виробництва, кожен потужністю 4,8 МВт з висотою башти 120 метрів, діаметром ротора 152 метри. Підключення ВЕО планується здійснити підземною кабельною лінією 35 кВ до проєктної трансформаторної підстанції, яка буде побудована по окремому проєкту. Розміщення кожної з двох ВЕО передбачається на окремих земельних ділянках. Одна площею пів гектара, інша 0,6 гектар з відповідним цільовим призначенням 1401 для розміщення будівництва, експлуатації та обслуговування будівель і споруд, об'єктів енергогенеруючих підприємств, установ і організацій. Категорія земель, землі промисловості, транспорту, електронних комунікацій, енергетики, оборони та іншого призначення. Дані земельні ділянки використовуються ТОВ «Вітряний парк Нижні ворота 1» на підставі договорів з оренди землі. Найближчими населеними пунктами від проєктованих ВЕО є село Латірка на відстані 1,5 км в південному напрямку від найближчої ВЕО, село Кривка на відстані 1,3 км в північному напрямку, село Білосовиця на відстані 1,9 км південно-західному напрямку та село Івашківці, розташоване на відстані 2,2 км в північно-східному напрямку. Інші населені пункти розташовані на відстані більше 3 км. Найближчі населені пункти знаходяться поза межами 700-метрової санітарно-захисної зони ВЕО та розрахункових зон уражень під час аварійних ситуацій, які складають 272 метрів зона розльоту частин ВЕО, 408 метрів зони розльоту криги від випадків ВЕО. Будівельні роботи проводитимуться за наступною схемою: підготовчі роботи, будівництво монтажних майданчиків, будівництво електричної, енергетичної та технічної інфраструктури, будівництво і монтаж вітряної турбіни.
Перед початком виконання робіт буде проводити зняття поверхневого шару ґрунту з переміщеннями борти для тимчасово складування. Після закінчення будівельних робіт площа порушених земель рекультивується, проводиться насування ґрунту і бурмування площі порушених земель. ВЛ підключатиметься до проєктної підстанції за допомогою підземних кабелів середньої напруги 35 кВ і вилоконно-оптичних кабелів управління та зв'язку, які прокладатимуться під землю. Для реалізації проєкту передбачається будівництво під'їзної дороги, необхідної для доставки обладнання та подальшої експлуатації ВЛ, роботи з підготовки технологічних проїздів, порядкування, розширення, ремонт дорожнього покриття, а також прокладання підземних кабельних ліній здійснюватиметься ТОВ «Вітряний парк Верховинський». Будівництво заплановано в одну чергу. Орієнтовний термін виконання робіт – 3 місяці із залученням бригади працюючих в кількості до 50 людей. Період експлуатації, постійна присутність персоналу не передбачається. Обслуговування та ремонт ВЛ здійснюватимуться спеціалізованими організаціями. Звідти з ОВД було здійснено оцінку впливу на навколишнє середовище в період будівництва вітрової електричної станції та її експлуатації. Повітряне середовище. Під час провадження планованої діяльності експлуатації ВЕС технологічні процеси, в результаті яких буде здійснюватися викид забруднюючих речовин в атмосферне повітря, будуть відсутні. Викиди забруднюючих речовин в атмосферне повітря здійснюватимуться на етапи підготовчих і будівельних робіт. Основний вплив на стан забруднення повітряного басейну буде пов'язаний з викидами забруднюючих речовин в складі відпрацьованих газів автотранспортних засобів і будівельно-монтажної техніки, а також із запиленням повітря при розвантаженні навантаження сипучих матеріалів, ґрунту та щебню. Викиди забруднюючих речовин будуть тимчасовими і обмежуються часом проведення будівельних робіт. Проведення розрахунку розсіювання забруднюючих речовин на межі найбільших населених пунктів сіл Платірка, Криївка, Білосовиця і Важківці показало, що максимальні приземні концентрації забруднюючих речовин по жодному інгредієнту не перевищують гігієнічних нормативів повітря населених місць. Водне середовище. Найближчий поверхневий водний об'єкт від майданчика ВЕО розташований на відстані орієнтовно 320 метрів в північному напрямку. Під час будівництва та експлуатації об'єкту планованої діяльності використання водних ресурсів з поверхневих та підземних водних джерел не відбуватиметься. Водозабезпечення працівників буде виконуватись за рахунок привізної води. Для санітарних і гігієнічних потреб будівельного персоналу передбачається встановлення біотуалетів з рукомийниками. Використання водних ресурсів у виробничому процесі не передбачається. Скидання стічних вод у поверхневі водні об'єкти не здійснюватиметься. Для запобігання забруднення ґрунтів та водного середовища передбачається зберігання будівельних матеріалів на майданчиках з твердим покриттям, своєчасне та якісне упорядкування під'їзних доріг до початку будівельно-монтажних робіт, використання виключно справної техніки та автомашин, організація місць тимчасового зберігання відходів з передачею спеціалізованим організаціям. За умов дотримання рекомендованих заходів щодо охорони навколишнього середовища негативний вплив на водне середовище буде відсутній. Екологічне середовище та ґрунти. Будівництво ВЛ містить в собі наступні основні види робіт, що вчинять навантаження на ґрунтовий шар. Розробка котлованів для фундаменту ВЛ, прокладання комунікаційних і технологічних кабелів, будівництво технологічних доріг. Проєктом передбачається до початку будівництва зняття верхнього шару ґрунту з метою його збереження та подальшого використання. По мірі здійснення будівельно-монтажних робіт передбачена технічна та біологічна рекультивація порушених земель. З метою попередження негативного впливу на ґрунти звітом передбачено здійснення ряду заходів. Влаштування будівельного майданчика і підвізних шляхів твердим покриттям, здійснення регулярного технічного обслуговування ВЛ, недопущення забруднення ґрунтового покриву нафтопродуктами, у разі надзвичайних ситуацій забезпечення негайної ліквідації аварійних витоків паливомастильних матеріалів за допомогою нафтосорбентів, збирання та тимчасове зберігання відходів, дотриманням правил поводження з відходами і передачі їх спеціалізованим ліцензованим підприємствам. Враховуючи, що планована діяльність передбачає здійснення будівельно-монтажних робіт виключно в межах виділених земельних ділянок, застосування твердого покриття водомайданчика, зберігання відходів, що утворюються в процесі функціонування ВЛ в спеціально відведених місцях, вплив на геологічне середовище та ґрунти при будівництві та експлуатації об'єкту планованої діяльності зведений до мінімуму. Поводження з відходами передбачається у відповідності з вимогами законодавства України.
На стадії будівництва для тимчасового зберігання відходів передбачається облаштування майданчику, де буде встановлена тара для збору відходів. На етапі експлуатації відходи утворюватимуться в результаті обслуговування ВСП та поточного та капітального ремонту обладнання представниками спеціалізованих організацій. Відходи, що утворюватимуться, не зберігатимуться на майданчику, а відразу підлягають передачі спеціалізованим організаціям. Утворювані відходи підлягають розбійному, роздільному збиранню, зберіганню та вчасному вивезенню з майданчика. Всі відходи, для яких розроблені методи вторинної переробки та раціонального використання їх у господарстві, передаються спеціалізованим організаціям, що займаються збиранням заготівлі окремих видів відходів як вторинної сировини. Небезпечні види відходів передаються організаціям, що мають ліцензію на провадження господарської діяльності у сфері поводження з небезпечними відходами. При умові належного тимчасового зберігання відходів у відповідності з санітарними нормами та технікою безпеки, відсортування, передача спеціалізованим підприємствам забезпечується безпечний рівень впливу на навколишнє середовище, акустичний вплив та ефект мерехтіння тіні. Період будівництва джерелами шуму будуть будівельна техніка та автотранспорт, задіяний при будівництві. Під час експлуатації об'єкта планованої діяльності основним джерелом шуму буде вітроенергетична установка. Враховуючи віддалені житлової забудови, шум, що виникатиме при будівництві об'єкту, буде мінімальним та відповідатиме вимогам санітарних норм. Для оцінки максимально можливих рівнів акустичного навантаження, що створюватиметься при роботі ВЕО, були проведені розрахунки шуму за допомогою спеціалізованого програмного комплексу «Вінтпро», які показали, що перевищення нормативних показників шуму для нічного часу доби, а це 45 дБА, на території найближчої житлової забудови не відбуватиметься і максимально встановитиме 35 дБА в селі Латір. В інших населених пунктах рівень шуму буде ще нижче. Також з метою оцінки кумулятивного акустичного впливу на навколишнє середовище за допомогою програмного комплексу «Вінтпро» здійснено розрахунок шуму при спільній роботі 16 потенційних ВЕО, спорудження яких планується на даній території, і у склад яких входитиме і ВЕС, будівництво якої планує ТОВ «Вітряний парк Нижні Ворота 1». Розрахунок проведений за найгірших умов і показав, що розрахунковий рівень шуму на території навколишніх населених пунктів не перевищуватиме нормативні 45 дБА та максимально становитиме в селі Кривка 41,7 дБА, в селі Івашківці 41,4 дБА, в селі Білосовиця 40,7 дБА, а в селі Латірка 46 дБА. В інших населених пунктах рівень шуму буде нижчий. Під час проведення провадження планованої діяльності експлуатації ВЕО світло пору доби можливе виникнення ефекту мерехтіння тіні, що виникає, коли лопаті ротор турбіни, обертаючись, періодично відкидають тінь на прилеглі житлові об'єкти, яка є видимою через отвори в будівлі, найчастіше вікна. Для оцінки можливого виникнення ефекту мерехтіння тіні були проведені розрахунки з урахуванням найгірших показників. Розрахунок проведений за допомогою модулю Shadow програмного комплексу GIPPRO. Розрахунки проведені як для роботи ВЕС, то в вітряні парти Нижні Ворота 1, так і для спільної роботи всіх 16 потенційних ВЕО для визначення кумулятивного ефекту. Розрахунки показали, що ефект мерехтіння тіни під час провадження планованої діяльності не буде створювати незручності для населення, оскільки найближчі житлові забудови або будівлі прирівняні до таких знаходяться на достатній віддаленості від ВЕС. Слід зазначити, що сучасні вітрові турбіни мають антивідблискове матове покриття, тому відблиск від лопаті ротор або башти вітротурбіни не вважається серйозною проблемою. Крім того, враховуючи місце розташування будинків, не всі з них мають орієнтацію вікон схід-захід. Розташування рослинності біля будинків є дерева, кущі тощо. Очікується, що ефект мерехтіння тіни від цих ВЕО буде короткотривалим та не погіршить умови проживання населення. Соціальне середовище та здоров'я населення. Негативний вплив відсутній. Викидів та скидів забруднюючих речовин при реалізації планової діяльності експлуатації ВЕС не передбачається. Рівні шуму, вібрації не будуть перевищувати норми допустимого впливу. У відповідності до ДСТУ 83.39/2015 вітроенергетика вітроелектростанції, оцінення впливу вітроелектростанції на навколишнє середовище, рекомендований розмір нормативної санітарно-захисної зони для ВЕС, що складається з ВЕО одиничною потужністю більше 100 кВт, становить 700 метрів.
Даний розмір санітарно-захисної зони витриманий. Найближча житлова забудова знаходиться на відстані більше 1 кілометра. Експлуатація об'єкту планованої діяльності дасть можливість покращити електропостачання, створити додаткові робочі місця. Крім того, населений пункт отримує додаткові фінансування для вирішення проблем та реалізації важливих для громад проєктів. Вплив на рослинний і тваринний світ. Для того, щоб максимально детально характеризувати стан довкілля місця провадження планованої діяльності та оцінити вплив АВС на флору та фауну, з квітня 23-го року по березень 24-го року проводились натурні польові дослідження із залученням фахових науковців та спеціалістів Інституту екології Карпат згідно програми моніторингу. Досліджування здійснювалися з метою розгляду комплексу ВС як однієї великої зони обстеження для забезпечення оцінки кумулятивного впливу. Безпосередньо майданчики, що розглядаються для будівництва і експлуатації ВС, ТОВ «Вітряний парк Нижні Ворота 1» знаходяться в межах лучного трав'яного біотопу. Охоронювані види, оселища чи угруповання виявлені не було. На етапі будівництва основний вплив – це пошкодження наявної рослинності. Враховуючи, що фундамент ВЕО займає невелику площу, вона буде розташована так, щоб мінімізувати вплив на рослинність. Крім того, після завершення будівництва передбачається біологічна рекультивація порушених земель, що передбачає посів багаторічних трав. Враховуючи відсутність деревної рослинності на майданчиках, загроза знищення оселищ кажанів відсутні. За результатами досліджень встановлена відсутність місць формування материнських колоній. Для зменшення потенційного впливу на кажанів фаховими спеціалістами було рекомендовано ряд заходів, серед яких якнайшвидше проведення рекультивації території, встановлення кажанятниць в місцях, погоджених з фаховими спеціалістами. Для мінімізації впливу також передбачається дотримання сезону тиші у період з 1 квітня до 1 червня, період якого забороняється здійснення робіт, які є джерелом підвищеного шуму та неспокою для тварин. Вплив ВС на ставців та рептилій мінімальний. В деяких випадках можливі віддалені впливи, наприклад, зміни у поведінці або міграції через шум та присутність людей під час будівництва та технічного обслуговування. З метою компенсації калюш на існуючій дорозі, які деякі види амфібій можуть використовувати для розмноження, фаховими спеціалістами рекомендовано створення штучних водойм для нерестів. Основними факторами впливу ВС на птахів та рукокривлик може бути смертність від зіткнень, створення шкод для руху, витіснення через порушення спокою та подібне. Згідно проведених річних досліджень, встановлено, що на території досліджень відсутній коридор осінньої та весняної міграції. Проведені розрахунки відповідності до методики Фонду охорони природної спадщини Шотландії з урахуванням проведених досліджень показали вирогідність смертності від зіткнення з лопатями ВЛ на рівні від 0 особин на рік до 0,59 особин на рік в залежності від виду. Найбільша ймовірність смертельного зіткнення згідно розрахунків визначена для канюка звичайного та лелеки білого. Результати розрахунків підтверджують попередні висновки щодо низького ризику негативного впливу планованої ВЕС на мігруючих птахів. Розрахункова ймовірність загибелі менше однієї особини птаха на рік через зіткнення з лопатями ВЕЛ. Враховуючи, що ризик зіткнення птахів лопатями більше нуля для деяких видів птахів, фахові спеціалісти рекомендують проведення орнітологічних досліджень за трансектним принципом з пошуком та обліком загиблих тварин протягом 2 років з моменту введення об'єктів ВЕС в експлуатацію. За результатами проведених постпроєктних досліджень у випадку необхідності рекомендується встановити відляковачі або інші пристрої для нівелювання потенційних ризиків. Що стосується вирогідності зіткнення з дротами ЛЕД або ураження електричним струмом, що призводить до їх травмування та загибелі, то даний ризик при провадженні планованої діяльності виключений, оскільки планується підземне підключення ВЕО до ліній електропередачі. Також фаховими спеціалістами рекомендовано запобігати створенню поблизу ВЕО умов, що приваблюють птахів. Це місця годівлі, гніздування, конструкції, елементи, які дозволяють на них сидіти, будувати гнізда і так далі. Також необхідним є припинення роботи ВЕО при поганій видимості або ж забезпечення локотей світловідбиваючим елементом. Відповідно до рекомендацій, наданих профільними спеціалістами, також передбачається створення моніторингової групи для оцінки динаміки стану представників фауни, які попадають у зону ризику негативного впливу під час роботи ВЕС, принаймні першого року після введення її в експлуатацію.
Особлива увага буде приділена дослідженням літаючих тварин у першу чергу. Птахів і кажанів, які знаходяться у групі ризику, можливого зіткнення з працюючими агрегатами вітрових електростанцій. У випадку виявлення потенційних негативних наслідків будуть розроблені заходи, спрямовані на запобігання, відвернення, уникнення, зменшення, усунення значного негативного впливу на довкілля, у тому числі за можливості компенсаційних заходів. До таких заходів можуть відноситися як встановлення відлякування обладнання, яке використовується на аеродромах та злітно-посадкових смугах, так і зупинка експлуатації на визначені періоди перельотів в певних видів птахів або кажанів. Найближчим об'єктом природно-заповідного фонду тут території, що розглядається, є Національний природний парк Бойківщина, територія якого розташована на півночі на відстанях близько 185 і 195 метрів від кожного з потенційних вітряків. Інші території природно-заповідного фонду знаходяться на відстанях більше ніж 1,3 кілометри. Відповідно до схеми екологічної мережі Закарпатської області, ділянка, що досліджується, розташована в межах Латорицького екокоридору, що відноситься до сполучених територій екомережі. Територія планованої діяльності знаходиться поза межами Смарагдової мережі України Бойківщина на відстані орієнтовно 10-20 метрів. Будівництво та функціонування ВЕС, що розглядається, здійснюватиметься відповідно до норм та правил охорони навколишнього середовища, вимог екологічної та санітарно-гігієнічної безпеки на всіх етапах експлуатації і не призведе до погіршення стану цих територій. Ризик виникнення аварійних ситуацій. Аварійні ситуації можуть виникати на ВЕС за несприятливих погодних умов, великі швидкості вітру, удари блискавки і тому подібне, та при відсутності належного технічного обслуговування вітротурбін, що може призвести до відриву лопаті, руйнування турбіни та башти, пожежі, руйнування електрообладнання. З метою запобігання виникнення аварійних ситуацій, попередження їх розвитку, обмеження масштабів наслідків аварій, мінімізації шкідливо-техногенного впливу на навколишнє середовище, передбачається в першу чергу нормальна експлуатація технологічного обладнання, дотримання будівельно-конструктивних норм та правил, підвищені вимоги до якості використовуваного обладнання, постійне спостереження і періодичний контроль за станом обладнання в процесі експлуатації. Встановлюватиметься система сигналізації та оповіщення про відхилені параметрів технологічного процесу від нормативних показників, захист від прямих ударів блискавок, тварини є проявів і заносу високого потенціалу через наземні і підземні комунікації конструкції, захисне занулення і заземлення обладнання, суворе дотримання технологічної дисципліни і вимог техніки безпеки, використання систем блокування і сигналізації, що забезпечує відключення технологічного обладнання. Будівництво ВЕС є альтернативою і екологічно доцільною формою користування невичерпних і поновлюваних енергетичних ресурсів, практично не вимагає активної і глибокої експлуатації території. Завдяки ВЕС вдасться уникнути і втрат, пов'язаних з охороною навколишнього середовища, які мають місце при традиційному виробленні електроенергії, включаючи негативні наслідки для здоров'я місцевого населення у зв'язку із забрудненою атмосферою, збитки, що наносяться природному антропогенному середовищу кислотними дощами, і проблеми здоров'я і безпеки, пов'язані з радіаційним випромінюванням, як, наприклад, у випадку з атомними станціями. Вітроенергетичні технології є провідним інструментом по запобіганні змін клімату. Дякую. Дякую вам за виступ. Тепер я звертаюся до представників громадськості. Якщо у вас є запитання, зауваження, будь ласка, можете вмикати мікрофон і озвучувати їх. Так, Наталія Вишневська, будь ласка. Доброго дня. Добрий день. Мене звати Наталія Вишневська, я голова громадської організації «Зберегти Бікой». Я стисло зауважу деякі тези, які я додала до зауважень до звіту оцінки на довкілля. Постараюсь не забирати багато часу і не буду сильно вдаватися в деталі, тому що ці деталі я прописала в своїх зауваженнях. Ну, перше, що мене дуже турбує, це те, що планована діяльність почалася без висновку оцінки на довкілля через драбування проєкту на різні будівельні роботи, а саме окремо прокладання доріг і мереж, окремо влаштування
бетонного фундаменту для вітроустановки, ну і відповідно окремо вже встановлення самої опори для вітроустановки. Це говорить про те, що, напевно, мають місце ознаки порушення закону України про оцінку впливу на довкілля. А свої висновки я ґрунтую на тому, що згідно офіційного запиту, який я отримала від Державної інспекції містобудування, археології, архітектури і містобудування, 19.06.2024 року товариству вітряний парк Нижні Ворота 1 був виданий дозвіл на влаштування бетонного фундаменту під ВЕВ і відповідно інших будівельних робіт. Це означає, що фактично ми сьогодні розглядаємо від оцінки довкілля планованої діяльності, яка вже триває, яка розподілена на підготовчі роботи, які не потребують звіту ОВД, будівельні роботи за класом СС1, які теж не потребують процедури оцінки на довкілля. І тоді складається така ситуація, що ми обговорюємо діяльність, яка вже фактично відбувається і наслідки від якої вже тривають. Друге питання, яке мене теж викликає багато різних думок, це стосується земельних питань. Це вже фактично другий звіт оцінки на довкілля, де відсутні документи, а саме документи в додатках, які були надані, що стосується проведення ОВД і громадських слухань при зміні земель цільового призначення. Можливо, ці документи є. Я їх наразі, вивчаючи звіт, не знайшла. Я прошу теж це зазначити і внести, відповідно, це моє питання до, можливо, Нижньоворізької сільської ради або до суб'єкту господарювання. Також в додатках відсутні протоколи громадських слухань по рішенню щодо надання дозволу на розробку детального плану територій, а також відсутні протоколи громадських слухань про затвердження детального плану територій. Тому прошу ці протоколи додати або в письмовому вигляді, або як це відбувається згідно процедури. Окрім того, далі продовжуючи земельне питання, у звіті я не знайшла проєкту землеустрою на зняття радючого шару ґрунту, що був рекомендований по Павла Фандалюк, додаток 28, який вимагає відповідно земельне законодавство. Адже на сторінці 67 звіту передбачено, що товщину зняття радючого ґрунту визначають на стадії проєктування згідно проєкту землеустрою. Підкреслюю, що земляні роботи вже розпочалися згідно дозволів, виданих ДІАМ. Проєкт землеустрою, на мій погляд, відсутні в звіті ОВД. Тобто що вони говорять? Вони мають надіслати додатково? Окрім того, на сторінці 68 звіті стверджується, що планована діяльність не торкнеться в плані негативного впливу, тобто землі не зазнають змін екологічних, не зазнають змін стан ґрунтів, материнська порода. Натомість, згідно додатку 28, автори дослідження, які це робили, стверджують, що за умов здійснення планованої діяльності існує велика загроза ерозійних процесів. Також буде мати місце вивітрювання материнської породи. Далі питання шуму. Тут звучала фраза про те, що розрахунок впливу, шумового впливу вівся також на навколишнє природне середовище, але згідно також даних звіту, розрахунок і оцінка негативного шумового впливу велося згідно законодавства і санітарних норм, які розраховані на соціальне середовище. І, на жаль, таких розрахунків щодо впливу шуму на екологічну біоту, зоологічну, флористичну, в звіті цього немає, таких досліджень немає. Також я не знайшла добровільних зобов'язань суб'єкта господарювання, що стосується припинення робіт в період сезону тиші або репродуктивного періоду тих інших видів тварин. Наприклад, у кажанів, за даними цього звіту, такий період триває в жовтні і листопаді.
Так, далі продовжуючи шумове навантаження та інше, що стосується вібрації турбін, теж в звіті відсутня оцінка і дослідження впливу турбін на зоологічну складову. Світлове забруднення. В звіті стверджується, що будівельні роботи будуть здійснюватися у світлий період доби, без залучення штучного освітлення. Але згідно офіційної сторінки, Facebook-сторінки Friendly, вибачайте, бо цілу ніч не спала через обстріли. Friendly Technology від 15 листопада 2023 року роботи велися в темну пору року з залученням штучного освітлення, і скани цього повідомлення в соціальних мережах я також передала Міндовкілля, тому вибачте, але тут неправдиві дані. Що стосується ефекту мерехтіння тіней, я не оцінюю цей негативний чинник на соціальну складову, але я хочу зазначити, що у звіті відсутня оцінка ефекту мерехтіння тіней і дослідження на тварин, особливо тих, що ведуть нічний спосіб життя. Дуже великий блок своїх зауважень я скерувала по питанню Червоної книги України, а саме виявлення видів з Червоної книги України, які знайшли фактично на всіх так званих трансеках, де розташовані 16 вітротурбін, відповідно, і четверта, так шоста у тому числі. Ось, на жаль, незважаючи на те, що в звіті чорним по білому стверджується, що виявлені ознаки, різного роду ознаки присутності червонокнижної флори і фауни, робиться висновок про те, що їх на території планованої діяльності немає, а саме стверджується, що саме на 5 сотках і 6 сотках, які відведені під 4-й, 6-й вітряк, таких оселищ і присутності не виявлено. Я з цим категорично не згодна, ось, тому що я вважаю, що флора і фауна, особливо друга, не є статичною якоюсь річчю, яка може бути присутня постійно на якомусь одному місці. Тому вважаю, що головним недоліком цього звіту є те, що він, з одної сторони, надає нам дані про те, що є численні види червонокнижних рослин і тварин, а також численні види, які занесені у 5 інших охоронних списків, в тому числі міжнародних. І ці дані не беруться до уваги, і фактично планована діяльність схвалюється такою, як такою, що може бути впроваджена. Я вважаю, що ні, ця планована діяльність не може бути впроваджена на даній території, тому що це буде порушувати закон України про Червону книгу, а саме статті 10 з розділу 3 і стаття 11 із розділу 6, де стверджується, що у випадку виявлення видів, що занесені до Червоної книги України, ця територія має бути використана для створення охоронних зон відповідно природно-заповідного фонду або інших засобів, які націлені передусім на охорону цих видів. Далі. Ось пані Наталі, вибачте, будь ласка, я вас переб'ю. Ви озвучили великий перелік питань. Ви хочете отримати на них зараз відповідь? Я так правильно розумію? Обов'язково можна на них. Я можу зачекати письмову відповідь. Я не хочу дробити це. Я просто все озвучу, я вже закінчую. А далі, якщо хтось захоче мені опанувати чи повідомити якусь іншу інформацію, я з радістю це прийму. Але якщо люди не готові до цього, я буду задоволена тим, якщо на мені нададуть і письмову відповідь. Гаразд, добре, закінчуйте. Добре, що стосується, наприклад, орхідних, які були виявлені вздовж дороги, яка зараз підкреслюю, зараз вже якби будується, так? Підтверджені факти, що виявлені два види, принаймні, ЧКУ орхідних. І замість того, щоб
рекомендувати суб'єкту господарювання створити охоронні зони для цього, автори звіту і дослідники пишуть про те, що давайте ми порахуємо збитки і суб'єкт господарювання виплатить компенсацію. Я вважаю такі речі неприпустимими, крім того, вважаю, що це фактично спонукання суб'єкта господарювання до порушення природоохоронного законодавства. І думаю, що з цим має розбиратися передусім правоохоронні органи. І закінчуючи свій... Я хотіла ще додати, що під час вивчення, детального вивчення звіту також мною були виявлені дані, що на ВО1 і ВО2, які будували вітряний парк Гірський і вітряний Островський, також виявлені червонокнижні види рослин і тварин, які в звітах, які стосувалися цих побудови цих вітряків, ці дані не додавалися. Значить, там є ще копі-пейст, не зрозуміли, на сторінці, значить, 364 на сторінці, там йде відповідь Інституту Мерзєєва про санітарно-захисну зону, де якби згадується села Сходу і Півдня. Тобто це абсолютно не має ніякого відношення до того ОВД, яке ми зараз розглядаємо. Окремо про робочі місця. Хоча є гарантійний лист, що будуть влаштовані місцеві люди на будівництво ВО4 і ВО6, але згідно дозволу від 19.06.2024 року, виданого ДІАМ на влаштування будівельних робіт від доріг мереж до фундаменту, в розділі створення робочих місць вказаний нуль. Далі, в додатках до ПЗФ є карти і схеми тільки ботанічного заказнику опікують з закарпатського боку, а решта ПЗФ, які згадуються у звіті, їх карти і схеми не додані до додатків. Напевно, все, якщо стисло. Дякую, пані Наталії. Хто з представників суб'єкта господарювання зможе прокоментувати по кожному пункту озвучених питань? Я хочу прокоментувати. Микола Герасименко, представник компанії розробника звіту. Пані Наталі, дуже дякуємо вам за ваші зауваження. Це признак демократичного суспільства. Дозвольте вам відповісти на них так само стисло, як ви їх задали, більш детально з копіями відповідних дозвільних документів. Ми, звичайно, напишемо вам письмову відповідь. Спробую, я почав нотувати десь зсередини, спробую на них всіх відповісти. Стосовно виконання будівельних робіт і монтажу турбіни. У вас склалося хибне враження стосовно монтажу турбіни. То є монтаж турбіни ВП «Гірський», по якому проведена оцінка впливу на довкілля і все. Стосовно будівельних робіт, так, справді замовник має відповідні дозвільні документи, і все абсолютно відбувається в рамках чинного законодавства. Копії відповідних дозвільних документів ви вже маєте, я так розумію, однак процедура закону про оцінку впливу на довкілля вимагає нашу відповідь, ми його також дамо. Вірніше, суб'єкт господарювання. Тепер дивіться, дозвольте з кінця. Стосовно робочих місць, які створені були. Справа в тому, що на сьогоднішній день під час виконання будівельних робіт задіяно більше 50 жителів Нижньоворізької територіальної громади. З нами є представники даної громади, вони це підтвердять. Це перший нюанс. Другий нюанс. Дане підприємство входить в групу підприємств, які були релоковані з Східу, Сходу України на територію Закарпатської області. Ця група компаній створила цілий ряд компаній на території Закарпатської області, в тому числі і завод по виготовленню українських наших вітроенергетичних турбін, сервісні компанії, менеджмент і так далі, тому подібне. Дана компанія, група компаній, сплачує до місцевих бюджетів різного рівня від 80 до 100 мільйонів гривень щорічно. І дані території, де вони знаходяться, фактично стали профіцитними з класично глибоко дефіцитних територій.
Тому робочі місця створюються, робочі місця будуть, і до того ж ми повинні розуміти, що вони нікуди не дінуться. І окремий нюанс варто зазначити, що дане підприємство є високотехнологічним з високим рівнем зарплати. І релокація даного підприємства в даний регіон, вона створює не тільки в плані ось зараз і сьогодні робочі місця. Ми розуміємо, що це загальна тенденція буде даного регіону, і дане підприємство, інші підприємства вимушені будуть конкурувати з даним підприємством по рівню зарплати, податків і так далі, і тому подібне. Відповідно, абсолютно позитивний соціальний ефект, ну, 100%, він його навіть тут під сумнів нема смислу ставити. Тепер дивіться, стосовно охідних вздовж дороги. Є декілька моментів, які прописані в законі, декілька шляхів, яким чином варто себе поводити в такому випадку. Як ми знаємо, і описано в цьому звіті, що саме ці орхідні, які були знайдені, вони люблять проростати, назву це так, люблять проростати в тих місцях, які мають техногенний порушений характер, тобто вздовж доріг і так далі, тому подібне. І відповідно даний факт, він загальновідомий, він відображений в статті 27 Закону України про рослинний світ, де чітко передбачено, що в такому випадку варто робити. Тому даний факт наявності даних орхідних на цій території і взагалі плани поводження з цими червонокнижними рослинами, вони визначені в законі, і діяльність буде здійснюватися абсолютно в даному питанні. Стосовно червонокнижних, які були знайдені на території досліджень, як моя колега Наталя Коваленко сказала, дослідження, і ви бачили це в звіті, це скрізь написано, дослідження на даній території тривали більше року, і дослідження тривали комплексно, не тільки по якомусь конкретному напрямку, а взагалі комплексно. Відповідно, звичайно, були знайдені червонокнижні рослини. Як ви знаєте і бачите звіту, плани у замовника були більші, ніж зараз залишилися. Відповідно, частина території нами була рекомендована від них відмовитись, і замовник від цих територій відмовився, тому що справді там знаходилися унікальні популяції. Відповідно, як ви бачите, знову таки, пані Наталя, в динаміці проведення процедури оцінки впливу на довкілля, планування розміщення вітроенергетичних установок уже по суті, воно здійснювалось після проведення цих досліджень з врахуванням результатів. Так, транссекторально, якщо ми йдемо по перевалу, звичайно, там є червонокнижні рослини. Однак конкретні місця і локації вибиралися там, де їх немає. Стосовно вашої тези, що рослинний тваринний світ, він не є статичним, я з вами абсолютно погоджуюсь, але і дослідження не проводились 3 чи 7 днів один раз. Дослідження проводились цілий рік, залучались фахові спеціалісти, і відповідно рекомендації надавались на цьому плані. Стосовно ефекту мерехтіння тіней на тварин в нічний час. Ну, дивіться, справа в тому, що в звіті взагалі є поняття визначення мерехтіння тіней. Мерехтіння тіней відбувається, коли ми стоїмо між сонцем і житловою забудовою, наприклад, і між сонцем. Ключове слово є сонце. Відповідно, вночі сонця немає, ефекту мерехтіння тіней вночі взагалі бути не може. Тому отут таке діло. Стосовно питань землеупорядних, ДПТ, слухань і так далі, тому подібне. Микола, можна я два слова, так, стосовно Дуже. Цих питань, хотів зразу сказати. Дивіться, пані Наталя, перш за все, дякую вам за вашу думку. За те, ставтесь, що ви... будь ласка, хто ви? Мене звати Сетяна Сергій, я юридичний консультант, саме інвестора вітряний парк Нижня Ворота 1. Хочу додати до того, що сказав Микола з приводу людей, які тут працюють, я думаю, то в громаді скажуть. Дійсно, саме вітряний парк Нижня Ворота, як інвестор, ми вкладемо лише гроші. Але, наскільки нам відомо, саме виробник там турбін чи будівельні компанії, вони залучили максимум людей громадськості. Це, я думаю, представники ОТГ це скажуть. А щодо земельних питань, можу сказати, що земельні ділянки
ми беремо в оренду на 49 років, і там цільове призначення енергетики. Всі матеріали чи витяги будуть надані там. Як я так розумію, Наталя бажає це отримати в письмовому вигляді, ми все це долучимо. Щодо ДПТ, воно, опять-таки, як ми знаємо, воно проводилось, слухання всі відбувалися відповідно до чинного законодавства. Наскільки розумію, воно було ще 2 роки, чи рік тому, чи 1,5 роки тому. І саме оці, скажімо так, земельні ділянки були визначені в містобудівної документації як земельні енергетики вже з цього. Тобто архітектурно-містобудівні рішення були прийняті. Були відповідні слухання, я не знаю, чи приймали участь в них чи ні, і було саме затвердження. Документи, які ми запрошуємо в ОТГ, якщо нам нададуть, ми також їх долучимо до цих матеріалів. У мене все. Дякую, Микола, продовжуйте. Ну, у мене все також. Чому? Тому що я хотів зачепити питання детального плану територій, але я хотів би наголосити саме на процедурному питанні. Як представник інвестора з юридичних питань сказав, що дані земельні ділянки брались в оренду вже в існуючому цільовому призначенні. Юридична особа «Вітропарк Нижні Ворота 1» в рамках даної процедури оцінку впливу на довкілля до даних питань не має абсолютно ніякого відношення. Тому, звичайно, як пан Сергій сказав, якщо сільська рада дасть ці матеріали, якщо вони будуть вважати за потрібне, то ми долучимо, звичайно. Однак це питання не має. Оцінку на довкілля, замикання. Стосовно будівельних питань, я вам сказав, що це реально у вас склалося хибне враження стосовно монтажу турбіни. Монтаж турбіни здійснюється на ВП «Гірський», на там, де була проведена процедура оцінки впливу на довкілля. Будівельні роботи підготовчі, я б сказав би, навіть не будівельні, а самі підготовчі роботи, вони так здійснюються відповідно до наявних дозволів, відповідно до наявного в Україні діючого законодавства. Абсолютно ніяких порушень в даному напрямку немає. Можна мені, ровно півхвилини, і все, я замовкаю. Я хочу додати, що згідно 23 сторінки звіту ОВД, який ми зараз розглядаємо, будівельні роботи на майданчику ВП Нижні Ворота 1 передбачають в тому числі і влаштування бетонного фундаменту. Ви свідомо відокремлюєте ці будівельні роботи від тих робіт, які би ми мали би в звіті ОВД обговорювати. Приписуєте їм категорію СС1 і проводите це без звіту на оцінку, без звіту ОВД. От що я хотіла своїм виступом додати. Що стосується земельних питань, відповідаю пану юристу, ім'я якого я не почула. Всі документи, які ви долучили, це чудово, але ви не долучили документи, які пов'язані з важливою процедурою громадського обговорення оцінки впливу на довкілля при зміні земель цільового призначення. І Мінприроди має право, повне право відмовити у цьому висновку ОВД без цих документів. Дякую. Дивіться, юридично ми зараз говоримо про різні суб'єкти господарювання, і юридично одне до іншого не має відношення. Звичайно, право Мінприроди у нас право Мінприроди, однак це хочу наголосити, що це абсолютно юридично різні речі. Дякую. Ви закінчили? Ще хтось хоче? Я хотіла прокоментувати ще деякі питання, які ми пропустили. Це у нас був, чому не було оцінено шумовий вплив на, було тільки на соціальне середовище оцінено, а не було оцінено на тварин. Я хочу звернути увагу, що нормативи встановлені якраз тільки на людей. Будь-які нормативи шумові на тварин відсутні. Тому в нашому звіті ми провели таку невеличку дослідну роботу, в якій згідно провели виборку з різних джерел, які може бути вплив від вітряних електростанцій, і це оцінено на сторінках 112-113 звіту. Порівнювати, чи це шумно, чи ні, неможливо, тому що немає нормативів впливу на тварин. Так само, як і немає мерехтіння тіней.
Ну, про це вже сказали. І що стосується проєкту рекультивації земельних ділянок, то це можливо зробити тільки на етапі проєктування. Це буде як один із розділів робочого проєкту на будівництво вітряків. Поки немає висновку, ну, нема проєкту і, звісно, що немає проєкту землеустрою. Але всі підготовчі роботи, які включають в себе визначення агрохімічного складу ґрунтів, вони проведені. Отримано висновок спеціалістів, скільки ґрунту треба зняти, який шар ґрунту. Але поки немає проєкту, ну, проєкт землеустрою не розробляється, бо він є складовою частиною робочого проєкту. Так, це, здається, ну, здається, ми прокоментували по всім питанням. Що стосується ерозії, то в нас є дослідження, геологічні дослідження, це додаток 23, в яких відзначено, що да, там є флішові відклади, є аргіліт, який здатні швидко вивітрюватися, і там надані рекомендації, що треба врахувати на етапі проєктування для того, щоб уникнути ерозійних процесів на даних майданчиках. Але конкретні заходи, я ж кажу, будуть розроблятися на етапі проєктування. Ну, здається, ми прокоментували по всім питанням. Дякую. Пан Микола озвучив, що ви додатково ще надасте відповіді письмово. Так, це на ці питання. Так, ми пройдемо ще раз і надамо письмові відповіді. Тоді, будь ласка, пані Наталія, я попрошу вас написати в чат адресу електронну чи поштову, куди направити суб'єкту господарювання відповіді на ваші запитання. Пані Наталія, ви почули мене, так? Чи ні? Я почула, вже пишу. Дякую. Так, дякую, дякую. Рухаємось далі. Скажіть, будь ласка, ще хто з представників громадськості хоче озвучити свої запитання, можете підключатися і робити це прямо зараз, тому що я не бачу, я бачила руку. Леся Лойко, в мене так, Юлія. Юлія, екологія, право людини. Okay. Скажіть, будь ласка, таке питання, то скільки вітрових установок в кінцевому результаті ви плануєте встановити? Тому що в звітах суперечлива інформація. Таке враження, що копіпейстилися, можливо, з різних звітів, бо в одних даних до 16, в других до 30. Прошу прокоментувати. Початково розглядалася дана територія, ідея замовника була розмістити там вітроелектростанцію кількістю до 30 вітроенергетичних установок. Після даної ідеї відповідні фахівці нашої команди приступили до питання саме проведення фахових досліджень, тому що дана територія дуже специфічна в плані даної діяльності. Відповідно, в цих досліджень були скориговані плани замовника, і на сьогоднішній день там буде не більше 16 вітроенергетичних установ. З даною метою ми провели роботу, і зараз на сьогодні в реєстрі, в єдиному реєстрі з оцінки впливу на довкілля, наявні частково звіти по всім майданчикам, частково повідомлення. Тобто там буде 16 вітроенергетичних установок, і ми плануємо, що ми будемо дуже старатися, що до кінця серпня закінчимо всі звіти з ОВД на всі 16 вітроенергетичних установ. Я також хочу додати, що в звіті чітко написана інформація щодо кількості первісної і до кількості. Дякую за відповідь. У рінках 231. Дякую за відповідь. І я хотіла спитати ще, чому на кожну установку окремо звіт, свідомо, не свідомо? Ні, не свідомо. Можна я додам? Я перепрошую. Так, Володимир Микола, перепрошую. Я хочу ще раз зауважити, саме як інвестор, от саме вітряний парк Нижні Ворота 1, це у нас, ну, звіт, це зрозуміло, у нас це юридична особа, і ми інвестуємо саме в дві вітроустановки, щоб всі зрозуміли.
Ну, це по-перше, а по-друге, я також хочу трішки додати, уже, мабуть, з дозволу пана Сергія, таку трішки іншу інформацію, що справа в тому, що ми прекрасно розуміємо, що, наприклад, 16 вітроенергетичних установ, порядка 80 мегаватт станція, це інвестиції порядка 1,5 мільйона євро на мегаватт. Відповідно, у військовий час, даний дуже важкий час і для країни, і для всіх, знайти дані інвестиції майже неможливо. Відповідно, як ви саме бачите, навіть по тим процедурам, які вже були проведені, реалізація здійснюється юридичними, окремими юридичними особами, де окремі є, скажімо так, інвестиційні власники, бенефіціари, умовно кажучи. От тому здійснюється саме таким чином ця процедура з однієї сторони, з великої організаційної сторони, пані Юлія, а з іншої сторони також потрібно враховувати етапність реалізації даного проєкту. Як ви бачили, що оцінки впливу на довкілля окремо проводились для перших двох вітроенергетичних установок. Перша взагалі була зрозуміла, тому що там не було ніякої абсолютно, то була техногенна порушена територія, відповідно, ну, було зрозуміло з точки зору екологічних обмежень, що вони відсутні. Їх не треба було довго стояти, моніторити, щоб зрозуміти, що дана земельна ділянка, вони техногенно порушені, біля дороги знаходиться. Відповідно, етапність реалізації була здійснювалась таким чином, щоб можна було врахувати реальну ситуацію з біотою на всьому полі досліджень, щоб не нашкодити. Тобто, щоб реалізовувати таким чином, щоб реально не знищити оселище і великі популяції червонокнижних рослин і тварин. Після проведення цих досліджень було переглянуто абсолютно повністю макросайтинг, ну, тобто розміщення турбін уже фізично на землі. Ці плани були скориговані, вони, ці ділянки десь посунулись, десь не посунулись і так далі, і тому подібне. Тому, відповідно, саме через це з цим пов'язано. Однак, хочу зауважити, все-таки ми оце зауваження стосовно розділення на багато етапів великого вітрополя почули ще під час перших громадських слухань. Зараз, маючи всі абсолютно матеріали досліджень, ми, по-перше, по двом об'єктам подали, третій об'єкт подамо скоро, буквально на днях звіт буде завантажений. Четвертий об'єкт також ми плануємо, що ми до кінця цього місяця, серпня, все це повантажимо. Відповідно, буде чітко видно і зрозуміло абсолютно весь план замовлення. Пані Юлія, я відповів повністю. Добре, дякую. Питання. Дякую. Якщо ще будуть якісь питання, звернемося до вас з письмовим запитом. Дякую. Дякую. Продовжуємо далі. Чи є ще хтось з представників громадськості, хто хоче озвучити запитання чи пропозиції? Можна я? Добрий день. Добрий день. Представтесь, будь ласка. Звати Адріана Шрамел. Ну, я взагалі не є якийсь там великий фахівець, я просто взагалі якби небайдужа мешканка. І от хочу от узнати, от дійсно дуже цікава ситуація, коли вже тривають зараз, да, громадські слухання, а вже у вас будівництво йде повним ходом. Як таке взагалі можливо? Чому це таке може бути, що будівництво вже йде, коли ще ОВД оце якби до кінця і не прийняли і так далі? І взагалі чому не розглядається альтернатива, щоб не лізти в гори, розумієте? Ну, нам, це жителям краю, це просто дуже боляче, що ви от не встановлюєте це от на полях, десь на обочинах, в передгір'ях. Добре, ще вітряки один, нижні ворота ще хай би були. Але ж ви, скільки ви тільки що сказали, 15-16? І що з цього буде? Розумієте, що би ви тут не співали, воно все рівно, бляха, ви то все знищите, от і все. Чому ви якісь ці не розглядаєте альтернативи при дорогах? Для чого ви лізете туди наверх? І взагалі я не розумію, як ви могли Нацпарк Бойківщина, що ви з ними зробили, що вони погодили вам ОВД буквально там за декілька, за скільки, 100 з чим-то метрів від їхнього Нацпарку будівництво?
Це просто огидно, розумієте? І незрозуміло, якими методами це робиться. Навпаки, дуже даже зрозуміло. І я знаю, що йдуть тиски на голови, на сільські ради, на депутати. Це абсолютно. Я навіть готова свідчити, тому що я знаю, що таке є. Розумієте? Ну, я не побоюся сказати, що таких, як я, дуже багато. Ми дійсно, ми проти, щоб ви лізли в гори. Ну, не йдіть ви в полонини, в гори. Лишіть наші високогір'я просто в покої. Я трошки зараз емоційно говорю, але ну, у нас Карпати одні. Одні. У нас більше їх не буде. Ви їх розхерачите взагалі нафіг. І що тоді нам лишиться? Для чого нам ці вітропарки туди наверх? Для чого? Якщо є поля, котрі, блін, борщовиком стоять зарощі, а ви лізете туди наверх, розумієте? І, ну, я взагалі не розумію, для чого ви сюди прийшли? Ну, просто йдіть вниз, на поля, будь ласка, залишіть в покої наше високогір'я, просто лишіть в покої, і все. Бо там, де нижні ворота один, будь ласка, ще той, хай би був чортом стояв. Або ці інші, наверх лізти нічого. З тур'єрами ти там вас, зараз ви на Пашковець хочете будувати дорогу, та там страх і ужас. Просто люди цього не знають, вони не розуміють. Там такі співають співанки, що це просто, вони на рекламу такі бешені гроші кидають. Людей, думаючих, багато, але багато баранів, котрі не розуміють це у світі. Оце все, що я хотіла вам сказати. Це зовсім трошки не так, я хотіла це вам говорити, вибачте, можливо, за різкий тон, але я озвучила думку дуже-дуже багатьох місцевих жителів. Дякую. Пані Андріано, дуже дякуємо вам за вашу думку, ваше запитання. Хочу вам пояснити, що вся діяльність відбувається відповідно до норм. Законодавства. Тобто на ваше питання, яким чином ви це робите? Відповідно до норм законодавства. Яким чином, як ви сказали, що ми зробили Бойківщині? Да нічого ми їм не робили. Справа в тому, що охоронні зони даного об'єкту, вони не встановлені. Вони проходять по межам земельних ділянок, які їм відведені в користування. Відповідно, наша діяльність в юридичному полі абсолютно ніяким чином не має відношення до діяльності НПП «Бойківщина» з однієї сторони. З іншої сторони, розуміючи питання, що все-таки НПП «Бойківщина» знаходиться поруч, замовник залучив НПП «Бойківщину» і буде далі залучати в питанні проведення рекультивації, в питанні наявності місцевої, локальної, нативної, насінневої бази тих рослин, які нативні для даної території. Відповідно, з «Бойківщиною» ведеться абсолютно зрозуміла науково-технічна співпраця саме в цьому напрямку. Відповідно, вашого коментаря, чому ми там, а не десь інше. Як ви маєте змогу ознайомитись в результатах звіту, як ми вже говорили раніше, плани були до 30 вітроенергетичних установок. І були проведені ряд досліджень, в тому числі, які були нижче по горизонту від того місця, де зараз залишиться планова діяльність. А саме в південно-західній частині оцього всього великого ареалу. Вона знаходиться нижче, справді, ніж ті локації, де зараз знаходяться. Однак на тих локаціях ми виявили унікальні оселища тих рослин, які ростуть в Україні буквально в двох місцях. І ми прийняли вольове рішення, замовнику ми цю позицію донесли, що там будувати не можна конкретно там у місці. Більше того, ми плануємо, що по результатам наших досліджень, матеріалу досліджень, ми будемо ініційовувати створення заказника місцевого значення, ботанічного заказника місцевого значення, саме в тих місцях, де ми знайшли. Більше того, як ми вже говорили на попередніх слуханнях, ми виявили, наприклад, місця нересту земноводних на території тих польових доріг, проїздів, які були виявлені. Справді вони там були, справді автотранспорт весною, коли повноводдя, автотранспорт лісівників, джипів і квадроциклів потім знищував ці популяції. Так, у нас відповідно до проекту реалізації цих об'єктів передбачається створення на тих земельних ділянках, які вже знаходяться в оренді, які будуть охоронятися, буде передбачається створення штучних оселищ, які, по-перше, компенсують
ті, які були фактично в канавах, в поліях доріг, і фактично забезпечать безпеку, саме нерестову безпеку цих земноводних. Тобто питання будівництва, воно комплексне. Підхід тут абсолютно комплексний. Дуже дякую вам, пані Андрія. Дякую. У нас ще тримає руку пані Леся. Будь ласка, можете озвучити. Добрий день, Леся Лойко, голова громадської організації «Форза Ужгород». Скажіть, будь ласка, під час, коли пані, вибачте, я не знаю, як вас звати, бо ви під іменем Олексій Коваленко, читала документ, було сказано, що буде створено додаткові робочі місця і отримає громада додаткові надходження. Я би хотіла почути, що це за робочі місця, скільки і які додаткові надходження планують. Ще одне питання, можливо, до організаторів цієї зустрічі. Що ми, в результаті цієї зустрічі буде що? Всі залишаються при своїх думках і потяг рухається далі, чи ще щось можливе? Дякую. Дивіться, про робочі місця, я думаю, я передам слово все-таки представнику замовника. А з приводу, що отримає громада, у нас по додатках до звіту є зобов'язання укласти договір з громадою щодо надання 3% доходу з вітряків. У нас є гарантії. Тобто громада отримає фінансування додаткове. Ви б могли озвучити, 3% це пані Леся, відносні суми. Можна я скажу, колеги? Да. Дивіться, по-перше, сплачується орендна плата за земельні ділянки. Орендна плата сплачується по самому найвищому проценту, який у нас є в державі, 12% від нормативно-грошової оцінки. Це перше. По-друге, саме підприємство зареєстровано на території громади. Тобто всі податки, ЄСВ, ПДФО і так далі, вони розподіляються в тому числі на території Нижньовартівської ОТГ. Це раз. По-друге, сам виробник турбін, як от вони нам дають СОМЕД, вони виробляють турбіни на території Закарпаття. І за їх даними, вони офіційні, на Фейсбуці, здається, опубліковані, вони сплатили, якщо я пам'ятаю, десь 80 мільйонів гривень до закарпатського бюджету, різних рівнів. По-третє, це саме, скажімо так, ідея наших інвесторів, щоб регіон розвивався, ми абсолютно добровільно заключаємо договір з ОТГ, де будуть наші дві вітроустановки, з того, що ми будемо платити 3% від генерації. Тобто це понад податки, це, можна сказати, як соціальне партнерство. Дякую. Дивіться, Леся, в плані грошей все це відносно, можливо, пан Сергій мене доповнить, але відповідно до моделювання можливої потенційної генерації даних вітроенергетичних установок в середньому по ціні, яка є сьогодні, продажу електроенергії, це порядка 1,5-1,6 мільйона гривень з однієї турбіни. Це ці 3%. Я перепрошую, це за який період? Це постійно, от скільки ви за 1,5 мільйонів, це в рік, за рік. Дякую. І хотілося б ще почути відповідь на друге питання, щоб хоч не Нижньоворізька громада щось сказала, бо вони тут якби без них їх женять, вони мовчать. Яке щастя їм від цих вітроустановок, хотілося б почути. Без них їх не женять, вони видають як мінімум дозволи. Представники Нижньоворізької сільської ради, будь ласка, ви є? Підключіться. Або прокоментуйте в чаті. У них, вибачте, Нижньоворізькі, це вообще взагалі катастрофа. Вони навіть не посміють зараз нічого сказати там вам. Їх зашугали, я знаю, і купили. Так що вибачайте, це абсолютно реальні очевидні речі. Де вони? Взагалі де? Дивіться, вони мовчать.
Пані Адріано, дивіться, ви такі вирази говорите. Справа в тому, що за залякування, як ви сказали, за зашугування є відповідні статті Кримінально-процесуального кодексу. Нам невідомі факти наявності кримінальних справ, як ви говорите, за те, що їх зашугали. Будь ласка. Ще пані Леся озвучила запитання, що буде результатом слухання. За результатом громадських обговорень буде розглядати матеріали всі, які надходили в процедурі оцінки впливу на довкілля, уповноважений центральний орган, і вже за результатом буде прийнято відповідне рішення відповідно до вимог закону про оцінку впливу на довкілля. Скажіть, будь ласка, на ваші запитання були всі відповіді почуті вами? Від суб'єкта господарювання безпосередньо. Пані Леся. Я перепрошую, це я думала, що це до усіх запитання, не тільки до мене. Дякую. Орієнтовно це по часу. Хто ще щось говорить? Я тільки орієнтовно по часу, коли очікується це рішення центрального органу. Ну, типу, місяць-два. Громадське обговорення закінчується 8 серпня. Потім буде тривати 15 робочих днів розгляд матеріалів, і вже за результатом буде прийнято рішення. Ну, тут десь 15 робочих днів, ну то десь місяць. Зрозуміло, дякую. Будь ласка. Можна я додам? Я дуже довго тримаю руку. Так, звичайно. Я хотіла би невеличку тезу озвучити щодо того, що собі... Я хотіла б зараз озвучити, що в Нижньоворізької територіальної громади невеликі насправді... Будь ласка, не перебивайте мене. Будь ласка, ну, давайте я закінчу, потім ви продовжите, якщо ви не проти. Справа в тому, що ось ми почули від суб'єкта господарювання і від авторів звіту, що під час планованої діяльності і під час розгляду цього інвестиційного проєкту дуже ретельно вибиралася територія, де будуть встановлені саме 30, потім 16 вітроустановок. І наразі вибрана територія, яка катастрофічно близько межує з національним парком, яка оточена фактично 7 об'єктами природно-заповідного фонду. Частина вітроустановок розташована на Смарагдовій мережі. Інша частина вітроустановок знаходиться в 10-20 метрах від Смарагдової мережі. Риторичне питання, чому не в 10 сантиметрах ви розміщаєте? Тобто з моїх консультацій з людьми, які дотичні до сфери, професійної сфери екології, саме, наприклад, з Андрієм Бокотеєм, професором Львівського університету, ми це питання обговорювали, і його саме висновок також буде долучений до звіту ОВД, тому що розглядати таку близькість розташування вітроустановок до ПЗФ означає наражати на смертельну небезпеку, абсолютно точно, передусім орнітофауни. Ви позиціонуєте себе як зелена енергетика, ви скрізь говорите про те, що ви альтернативна, прекрасна, чиста, дружня до довкілля енергетика. І ви не розглядаєте в цьому звіті альтернативної території розташування свого вітропарку, ви вибираєте ту територію, яка є найбільш цінна з точки зору екології, з точки зору рекреації, з точки зору навіть сільського господарства, яке зараз занедбане, а неможливо буде відроджено. Тобто ці землі синожаті фактично виведені з цільового призначення і фактично втрачені для громади назавжди, тому що оренда на 49 років передбачає, що це є фактично вашою власністю. І тому ці ваші всі прекрасні тези про те, що це чудові інвестиційні проекти, про які ми мусимо просто дякувати вітряним паркам і всім вашим численним товкам, які ви створили, насправді не відповідають дійсності. Я би дуже хотіла, щоб це почули люди, які дійсно, як каже Андріана, не готові зараз говорити вголос, тому що так складається ситуація, це сільські місцеві мешканці. Але вони подали 50 зауважень до звіту ОВД. І ці люди також будуть в звіті фігурувати як ті, які проти цього будівництва на своїх комунальних землях. Можна відповісти? Дивіться, пані Наталя, діяльність, дана діяльність відбувається відповідно до норм законодавства. Законодавство передбачає
наявність або відсутність охоронних зон навколо об'єктів природно-заповідного фонду. Дані питання абсолютно повністю враховані. Тепер стосовно впливу на біорізноманіття цих об'єктів природно-заповідного фонду. Справа в тому, що, як ви бачите і ви розумієте, ви трішки маніпулюєте, дані об'єкти знаходяться осторонь, тобто на межі, де фактично закінчуються дані об'єкти природно-заповідного фонду. Тобто у нас не стоять вітроенергетичні установки посеред об'єкту ПЗФ. У нас не навколо нас немає об'єкту ПЗФ. Так, він є поруч. Саме з цією метою ми проводили дослідження і проводили моделювання потенційного ризику, потенційного гибелі на російській мові орнітофауни. Відповідно, до даних результатів математичних, які вже були виведені по результатам натурних досліджень, ризик від нуля до нуля якось там 0,05. Розумієте? Тобто ми абсолютно чітко і зрозуміло розуміємо, що ризику зіткнення орнітофауни в даних місцях немає. Тобто ваші слова, вони трішки маніпулятивні. Стосовно людей, які проти чи не проти, під час проведення цих досліджень, які тривали більше року, наші спеціалісти, науковці жили на території даної громади. Вони відвідували магазини, церкви, пошти і так далі, і тому подібне, соціальну інфраструктуру. Вони спілкувалися з людьми. Ми назбирали, в тому числі, ви бачили перелік тих людей, які згодилися надати свої паспортні дані і поставити підпис. Людей, які не згодились, їх в рази більше. Чому не згодились? Тому що зараз війна, розумієте, зараз, наприклад, чоловіче населення взагалі ні на що не згодне десь показувати свої документи. Тому тут питання таке, люди хочуть. І якщо ми говоримо за громаду ОТГ, керівник ОТГ вибирається, наскільки я пам'ятаю, це виборча посада. Люди йому делегували функції представляти інтереси громади і говорити про те, що земля втрачена. Чому втрачена? Тому що вона здається в оренду, вона є власністю ОТГ, ні, вона так і є ОТГ, вона нікуди не ділася. Крім того, що платиться податок, то ще й платиться соціальна відповідальність за рахунок цих послуг. Добрий день. Школи і так далі, тому подібне. От якраз з'явився представник територіальної громади, будь ласка, хочу передати. Добрий день, я вибачаюся, у нас проблеми були зі зв'язком. Я почув, там була репліка. Представтесь, будь ласка, хто ви? Заступник Нижньоуральського сільського голови Віталій Шуфрич. Так, можете говорити. Чути? Так, вас чути. Я почув там репліку, у нас, вибачаюся, була проблема з зв'язком, але там була репліка, що хтось когось там перелякав, налякав. Це не відповідає дійсності. У нас підписана із вітряними парками угода про партнерство соціальне. Відповідно, з кожного вітроустановка буде 3%. Це еквівалент, новорічний еквівалент, додаток до місцевого бюджету, то орієнтовно 1,5-1,8 мільйона гривень. Побачимо, як буде вітер, але це додатковий фінансовий ресурс, який потрібен для того, щоб утримувати мережу садочків, утримувати мережу шкіл, утримувати мережу доріг, які, на жаль, зараз не в хорошому стані. Зараз, на даний час, на будівництві ВЕС працює з місцевого населення 50 чоловік. Це залучені люди і для охорони об'єкта, і приймають участь у будівництві. Отримують, відповідно, заробітну плату, приносять кошти в сім'ю. Я вважаю, що це на даний час при теперішній ситуації в нас в державі це є дуже нормальний вагомий показник. Дякую. Якісь запитання? Дякую. Звертаюся до представників громадськості. Чи є ще якісь запитання, пропозиції, зауваження? Я так розумію, що немає. Є багато, насправді, потім напишемо, тому що ці всі, можемо ми зараз говорити, напишемо, будемо писати вам обов'язково. Так, в рамках громадського обговорення, будь ласка, по 8 серпня у вас є можливість надіслати письмове зауваження. Будемо писати.
Отже, я перепрошую, скажіть, будь ласка, якщо ну ми не бачили висновку, ми щойно побачили, що це слухання, ну цей та документ. Його як можна отримати? Який? Який документ? Який зараз обговорюється? Ви маєте на увазі звіт з оцінки впливу на довкілля? Так. Він розміщений в публічному доступі на сайті єдиного реєстру з оцінки впливу на довкілля. Портал екосистема. Скиньте, будь ласка, посилання в чат, буду дуже вдячна. Так. Дивіться, справа в тому, що рішення ніякого немає. Ну, тобто висновку, як ви зараз говорите, йде процедура громадських обговорень. І рішення щодо допустимості чи недопустимості буде в період, як я так розумію, після 8-го числа. Тобто заходьте в екосистему через портал Дія, дивіться, відслідковуйте. Я зараз скину, але це потребує часу, щоб зайти в екосистему, тому почекайте, будь ласка. Дякую, дуже гарно. Ви можете написати свою електронну пошту, і я вам перекину напряму цей звіт з ОВД, якщо ви хочете. Напишіть в чат вашу електронку, я вам надішлю. Добре. Зараз хвилиночку. Так, не бачу. Здрасте. Отже, я можу підбивати підсумки, чи ще будуть якісь запитання, зауваження? На громадських слуханнях сьогодні були присутні 16 учасників. Стосовно планованої діяльності були озвучені запитання, зауваження. На частину з них надано відповідь на громадських слуханнях усно. На інші необхідно буде надати суб'єкту господарювання відповідь письмово. Повторно я інформую, що громадське обговорення даної планованої діяльності триватиме по 8 серпня цього року. Протягом цього часу у всіх зацікавлених осіб є можливість надавати письмові зауваження та пропозиції до Міндовкілля. Водночас звертаю вашу увагу, що планована діяльність поширюється на дві області, тому у нас відповідно до вимог закону заплановано проведення двох слухань по вказаній планованій діяльності. Сьогодні проводяться перші громадські слухання і другі слухання заплановані на 5 серпня о 12 годині. Хід громадських слухань буде зафіксовано в протоколі. Протокол і відеозапис буде викладено у реєстрі. Отже, ми закриваємо громадське слухання. Товариство з обмеженою відповідальністю «Вітряний парк Нижні Ворота 1» стосовно планованої діяльності, що передбачає нове будівництво, експлуатацію та обслуговування об'єктів енергетики, що виробляють електричну енергію з альтернативних джерел енергії, вітрових електричних станцій на території Нижньоворіцької сільської ради Мукачівського району Закарпатської області біля села Летірка за межами населеного пункту, та вважаємо його таким, що відбулося. Я всім дякую за увагу. Тут в чаті пишуть, що учасників слухання могло бути більше, не змогли доєднатися люди по технічним причинам. У вас ще буде можливість, як я озвучила, ще будуть проведені другі громадські слухання по вказаній планованій діяльності 5 серпня, це понеділок, о 12 годині. Тому долучайтесь і приймайте участь. Я всім дякую за увагу. Мирного дня вам всім. Дякуємо вам. До побачення. Дякую, до побачення. До побачення. Що значить? Why not?